Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Олена Фроляк. Я вітаю вас у марафоні. Великий підсумковий випуск. Сьогодні 6 листопада, 621-й день війни. Дивіться в нашому випуску. Масований удар росіян по півдню України. В Одесі постраждалі, пошкоджені десятки будинків, художній музей, інфраструктура. По Херсонщині ворог випустив рекордно багато авіабомб. Останні зведення Генштабу і пряме включення з передової. В Україні досі немає закону, який чітко регулював би виїзд за кордон військовозобов'язаних. Заборона на виїзд чоловіків законодавчо не закріплена. Прикордонна служба просить Міноборони дати доступ хоча б до електронного реєстру військовозобов'язаних, але досі його не отримала. Виходить, такий ручний режим влаштовує усіх. Україна в статусі кандидата готується до переговорів щодо вступу в Євросоюз. 8 листопада Єврокомісія оприлюднить звіт щодо виконання Києвом вимог ЄС. Брюссель наголошує, всі вони потрібні насамперед Україні. Від торгового безвізу до гармонізації законів. Малого середнього бізнесу це вже відчув. Натомість польські перевізники заблокували три прикордонні переходи з Україною в Гребенному, Дорогуйському та Корчовій. Вимагають повернути систему видачі дозволів для роботи в ЄС для українських перевізників. Такі дозволи діяли до війни. Українські компанії на другому році війни почали виготовляти мобільні укриття – наземні та підземні. Найчастіше їх замовляють навчальні заклади і власники приватних будівель. Від прямого попадання вони не захистять, але вибухової хвилі дронів чи осколків вони не бояться. Отже, Одеса сьогодні у всіх на устах. Росіяни били по житлових будинках, інфраструктурі, складських приміщеннях, розвантажувальній спецтехніці, машинах і збіжжя. Загалом ворог атакував південні регіони чотирма типами ракет – «Онікс», «Іскандер-М», «Х-31», «Х-59». Окрім цього, інтенсивно бив і дронами. Найбільше болить в одеситів серце запонівечений ворогом художній музей. Важко дивитися на нього з розбитими вікнами і картинами на підлозі. Саме зараз там перебуває наша одеська кореспондентка Олександра Ченкова. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Олександро. Отже, я так розумію, що це один із найбільших ударів ворога по історичному центру Одеси. За весь час повномасштабної війни. В останній, я пам'ятаю, коли ворог ударив по Спасо-Про Преображенському соборі. Чи не так, Олександр? Вітаю, Олено. Саме так, дійсно, в останній такий масований обстріл росіян історичного центру Одеси був у липні. На цей раз ворог також поцілив по центру міста, і на цей раз постраждали 33 житлові будинки. 6 із них є пам'ятками архітектури, в тому числі будівля художнього музею, біля якої ми і перебуваємо. Варто зазначити, що увесь центр Одеси є під охороною ЮНЕСКО, це культурна спадщина ЮНЕСКО. І найближчими днями місцева влада очікує відповідну комісію, аби експерти оцінили збитки, які нанесли росіяни культурній спадщини Одеси. Також варто зазначити, що досі тут тривають слідчо-оперативні дії, працюють комунальники, які ліквідовують наслідки цього обстрілу. Олександр, скажіть, будь ласка, як одесити переживають ось ці постійні і інтенсивні удари ворога? Олена, одесити тримаються. Ми у цьому пересвідчилися і сьогодні, коли спілкувалися з людьми, чиї будівлі постраждали від цього обстрілу. Ну і Одеса загалом від літа, мабуть, потерпає чи не щотижня від постійних російських атак. Російське залізяче летить до нас частіше за все із тимчасово окупованого Криму. Утім, люди тримаються. І варто лише зазначити, що місцеві мешканці не дуже користуються укриттями, але саме через те, що в історичному центрі не так багато сховищ, радше використовують правила двох стін. А детальніше про те, як люди ще переживають постійні російські атаки та подробиці цього масованого обстрілу, дивіться у нас у нашому наступному сюжеті.
Вибиті вікна, двері, пошкоджені стіни. Саме в такому стані нині житло пані Марини. Жінка каже, на щастя, її родини вдома не було. Якщо мене, що розумієте, ми були б вдома, я думаю, що нашого місця б не залишилось. Ну, по крайній мірі, там ми, там діти, ну, я не знаю, що б це було, чесно говоря. Просто ужасно. Більше з нами роблять наші освободителі. Ну, вони завжди освобождають від нашої життя, від наших квартир, ну, всього. Загалом вибуховою хвилею пошкоджено майже 30 житлових будинків. Більшість пам'ятка архітектури розташовані в історичному центрі Одеси. У нас дом теж під защитою ЮНЕСКО. Ну і що? Це не мішає нікому бомбити наші дома. Це було настільки сильно, що дітям психологів одразу визвали. Та найбільше постраждала будівля художнього музею. Це пам'ятка архітектури національного значення. Споруді приблизно 200 років. Вибуховою хвилею пошкоджено більше половини залів. Однак, на щастя, колекція не постраждала. Саме сьогодні музей мав відзначати своє 124-річчя. Однак у залах досі тривають слідчі дії. Музей робить все можливе задля безпеки експонатів, тому в нас відбулося декілька хвиль вивезення. А все те, що знаходилося в музеї, в залах, це були тимчасові експозиції. А на жаль, на другому поверсі є пошкодження стін. Також постраждало 8 людей. Усім їм медики надали першу допомогу. Одна жінка досі в лікарні. Їй необхідна операція з видалення уламка. Це осколкове поранення м'яких тканин. Стан її на момент звернення стабільний. Сьогодні планується її оперативне втручання, хірургічна обробка рани. І після нетривалого перебування під наглядом лікарів хвора далі буде виписана. У місті досі ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Розгорнуті штаби. Людям обіцяють надати фінансову допомогу. Прибираємо сміття, прибираємо уламки вибитих вікон, деревини і так далі. На сьогоднішній день є пошкодження інфраструктурних об'єктів, комунікації. І зараз саме всі і комунальні служби, і служби, які надають ці послуги, працюють над відновленням інженерних мереж. Увечері 5 листопада росіяни вдарили по Одесі «Оніксом», «Іскандерами» та безпілотниками. Утім, наші сили протиповітряної оборони знищили 15 ворожих дронів. Основний удар, окрім історичного центру міста, прийшовся і на портову інфраструктуру. Виставляння аудіо- та відеоматеріалів про місця влучання ворожих ракет або дронів до завершення повітряної тривоги заборонено. Тим самим ви допомагаєте ворогу. І хочу вас попередити про кримінальну відповідальність за вказані дії. Загалом сигнал тривоги протягом останньої доби в Одеському регіоні лунав тричі. У військовому командуванні кажуть, росіянам не дає спокою робота зернового коридору. Тож мешканців міста та області просять бути обачними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Арпенько, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Не шкодують ні техніки, ні солдатів. Росіяни продовжують бої за Авдіївку. Сунуті з півдня та півночі, намагаючись її оточити. Штурмували окупанти також біля Степового і Тоненького. Наші воїни атаки відбили. Біля Бахмута окупанти лізли в районі Богданівки та Хромового. Це на заході від міста. На Куп'янському напрямку гарячі точки – це Синьківка та Іванівка на Харківщині, а також Стельмахівка на Луганщині. Там ворог намагався штурмувати, але безуспішно. Не полишають росіяни спроби захопити Мар'їнку, де війна триває вже 10-й рік. На Запоріжжі наші воїни відбили атаки біля Роботиного. Водночас Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському напрямку та біля Бахмута, повідомляють у Генштабі Збройних сил. Більше про ситуацію на Східному фронті ми розпитаємо нашого військового кореспондента Костянтина Мельникова. Він приєднується до нас у прямому ефірі. Добрий вечір, Костя. Отже, розкажіть, як минула доба на Донеччині. Вітаю, Олено. Донеччина, як завжди, залишається одним з найгарячіших регіонів в Україні. Ворог щодня тут атакує як і позиції українських захисників, так і житлові квартали прифронтових міст. Напередодні в області, на жаль, було поранено одну людину. Щодо ситуації по напрямках, то згідно з зведенням Генштабу, росіяни сьогодні відновили атаки на Лиманському напрямку. Напередодні там спостерігали незвичне зменшення ворожої активності. Сьогодні ж тут постраждали щонайменше 10 населених пунктів. Гарячою залишається Авдіївка.
Авдіївка. Тут, як вже раніше прозвучало у нашому ефірі, окупаційні війська щодня за допомогою авіації та усього іншого озброєння намагаються взяти місто в оточення. Якщо говорити про бахмутський напрям, наші військовослужбовці не припиняють тиснути на ворога з південного флангу міста-фортеці. Водночас російсько-окупаційні війська штурмують позиції ЗСУ неподалік Богданівки та Хромового. Намагаються відновити контроль над Кріщіївкою та Андріївкою, з яких раніше противник був змушений тікати. Утім, наші захисники міцно зайняли і тримають тут оборону, хоча це й нелегко. Нещодавно ворог отримав нові ударні дрони з тепловізійними приладами і тепер ще більше прицільно б'є по позиціях ЗСУ та евакуаційних маршрутах. І цю ніч наша знімальна група провела на одному з стабілізаційних пунктів на цьому напрямку. І ось що про нові тактики та атаки ворога розповідають українські військові медики, які надають першу допомогу пораненим бійцям. Прошу пряму мову. Іде тенденція, навіть ми бачимо по самих видах пошкоджень, по видах поранень, що змінюється тактика ворога, змінюється зброя, яку використовує ворог. Раніше можна було спостерігати вогнепальні поранення, багато було осколкових в результаті роботи артилерії, то зараз збільшується кількість в результаті мінометних обстрілів, в результаті роботи дронів. На жаль, це не єдине, що змінилося у тактиці противника. Більше про це та загалом про нічну роботу стабілізаційного пункту у нашому наступному матеріалі. Уночі на стабілізаційному пункті найбільше видно ціну, яку платять наші захисники за кожен звільнений від окупантів клаптик української землі. Обережно. Найбільш безпечна евакуація поранених саме уночі, бо ж засвітла за медиками масово полюють ворожі ударні дрони та артилерія. Чим стріляли? Спочатку танком. Подождіть сам! Потім почали скиди кидати. Я не зрозумів, що случилося. Він упав передо мною граната, ну за півтора метра. Цьому бійцю пощастило. Він вижив, хоча без поранення не обійшлось. Є уламки видно і перелом кістки вздовж. Самі ж стабілізаційні пункти також бажана ціль для російських загарбників. Рятувати життя медикам доводиться під безперервну канонаду та розриви російських снарядів. Ми всі в небезпеці. Кожного дня ми відчуваємо на собі здригування приміщення від падіння керованих авіабомб. От останнім часом все частіше. До повномасштабного вторгнення Святослав був хірургом в одному з медзакладів Хмельницька. Нині чоловік рятує життя українських воїнів на бахмутському напрямку. Медик розповідає, ворог отримав безліч ударних дронів, обладнаних тепловізорами. Тож тепер може атакувати навіть затемна. Це уламочки якраз нічний випадок дрон. Можете подивитися, наскільки воно зігнуте, наскільки воно гостре, і як воно залітає, і яку рану воно робить, якщо воно летить і крутиться, і з якою силою. Після втрати контролю над Кліщіївкою та Андріївкою загарбницькі війська зараз намагаються повернути втрачені позиції. Щоденні штурми один за одним відбивають наші армійці. А це означає, що військові медики без роботи також не сидять. Вольно! Де катати ставити? Я казав, що буде молитися. Поранення важке, бо його привезли, він практично вже був без свідомості, там є поранення голови. Ви могли побачити, було виконано рентгеноскопічне дослідження голови черепа і було помітно уламок, який знаходиться всередині. Тобто стан пацієнта важкий. Осколки, переломи, ампутації – усе це звичні поранення, з якими стикаються медики на передовій. Утім, ворог вдається до такого, до чого навіть досвідчені лікарі досі не можуть звикнути. Тобто має бути світленьке, все рівномірно, воно бачите. Вогнища не видно, що тобто в легенях здорової людини оцього би всього не було. Не повинно бути. Є випадок, коли використовували орки отруєні інгаляційні бойові речовини. У хворого була виражена дихальна недостатність. Якби не вчасна евакуація з поля бою, боєць загинув би від отруєння газом. Невідома хімічна речовина фактично спопелила його дихальні органи. Неабияку роль у наданні швидкої та якісної допомоги відіграє наявність переносного рентген-апарату. Така річ, та ще й в такій близькості до фронту, справжня розкіш. Він рятує ситуацію і він, бачите, що він такий гнучкий в плані, його можна завести в будь-який кабінет, він досить легко переміщається, швидко зображення, він не потребує використання плівок, тобто це нанотехнології, цифрові технології. Рентгенські знімки, бачите, що проводяться практично в присутності персонала. Працювати медикам доводиться і вдень, і вночі. Щойно ліг, щойно або пішов їсти, або відпочиваєш і одразу привозять. Тобто попередня ніч,
за інтенсивністю була насичена, бо ну я, наприклад, звільнився тільки десь у пів на четверту. Хоча самі вони воліли б сидіти без роботи, адже коли вона є, це означає, що десь там, на нулі, черговий захисник України заплатив криваву ціну, аби не дати ворогові просунутися уперед. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Оставчук, Факт ICTV. Єдині новини. Воєнний стан мають продовжити. Законопроект з такою пропозицією сьогодні передав до парламенту президент Володимир Зеленський. І надвечір за це підтримав Комітет із питань національної безпеки, повідомив у мережах його голова Олександр Завітневич. Воєнний стан, як зазвичай, мають продовжити на 90 днів з 16 листопада до 14 лютого 2024 року. За словами народного депутата Ярослава Желізняка, Рада може проголосувати за це в найближчу середу, 8 листопада. У турбулентному стані останнім часом наші відносини із Польщею. Спочатку зерно, а тепер автоперевезення. Сьогодні біля обіду польські перевізники заблокували кілька пунктів пропуску на кордоні з Україною. Спочатку Ягодин-Дорогуськ, там пропускали всього одну вантажівку на годину в обидва боки. Згодом і Краківець, Корчова та Раваруська-Гребенне. Ключова вимога польських перевізників – повернути систему видачі дозволів для роботи в ЄС українських перевізників, яке працювало до війни. Також поляки хочуть, щоб їхні порожні вантажівки, які повертаються з України, могли проїжджати кордон без Є-черги і не чекаючи по 10-12 годин. Нині в середньому кордоні з Польщею перетинають 40-50 тисяч вантажівок на місяць, що в річному вимірі понад двічі більше, ніж до Великої війни. Польські перевізники, які домінують на європейському ринку вантажних перевезень, бачать у цьому загрозу, а в українських водіях – конкурентів. Прагнуть вибити собі певні преференції. Дивіться спеціальний репортаж з обох боків кордону. Три прикордонні переходи з Україною та Польщею з обіду почали блокувати десятки польських перевізників – Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова та Раваруська-Гребенне. Таким протестом наші західні сусіди показують незадоволення, начебто нездоровою конкуренцією, і щоб її припинити, вимагають ускладнити роботу українських колег. Ми хочемо відновити комерційні дозволи для українських компаній, оскільки зростання їхніх перевезень до Польщі збільшилося в 7,5 разів. Ми хочемо, щоб комерційні дозволи на перевезення товарів були відновлені за винятком гуманітарної допомоги та поставок для української армії. Організатори протесту планують пропускати по одному вантажному автомобілю за годину. Окрім цього, польські перевізники вимагають заборонити реєстрацію в Польщі транспортних компаній з капіталом з країн, що не входять до ЄС. А також хочуть, аби самі поляки не ставали в електронну чергу на території України, або ж вимагають створити окрему чергу для своїх порожніх вантажівок. Колейним нашим постулатом є... Ще одна наша вимога – відокремити чергу порожніх автомобілів від завантажених. Так було ще до війни. Ми стояли у черзі окремо. Навантажена машина від порожньої. Торік у серпні українська сторона об'єднала усі машини разом, що призвело до гігантських черг. Тепер треба чекати 12 днів, щоб в'їхати до Польщі. Напередодні в Польщі лідери транспортної галузі та перевізники заявили, гуманітарні конвої та військову допомогу пропускатимуть. Це стосується і автобусів та легкових автівок. Натомість вимагають, аби українські транспортні фірми знову отримували дозволи на свою діяльність. Держприкордонслужба попередила українців про страйк. Проблематика може бути по оформленню на в'їзд в Україну вантажних транспортних засобів. По легкових все без змін, все працює в звичайному режимі. По виїзду з України проблематики як не було, так і не відбувається. По в'їзду в Україну черга в нас відсутня. Пункт пропуску «Краківець» функціонує в звичайному режимі. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури твердять, комунікують з Міністерством інфраструктури Польщі і підкреслюють, вимоги наших сусідів безпідставні. Це дуже політична історія, мені здається, не перед Україною, а перед новим урядом можливим, про те, щоб закинути якісь свої моменти, які вони хочуть, щоб новий уряд, коли він прийшов, ніби як зробив там хороший жест і розрулив якісь питання. Крім того, не всі асоціації сусідньої держави підтримали страйк. Самі ж українські перевізники діями польських колег вкрай незадоволені. Пан Георгій, водій з Миколаєва, каже, понад 10 днів очікував в електронній черзі. Далі 2 доби дороги до пункту пропуску і тепер не знає, чи перетне кордон взагалі. Поки сюди доїду, ще тут буду стояти, я неділю буду їхати. Що я зроблю? У мене один рейс, виходить, вже місяць.
Що ми заробимо? Ми так нічого не заробимо. Водії кажуть, все варто вирішувати в чиновницьких кабінетах, а не перед пунктами пропуску. Натомість поляки обіцяють перекривати кордон, поки не будуть виконані їхні вимоги. Дозвіл на проведення пікету мають до січня. Якщо будуть, так як вони обіцяють, одну в ту сторону, одну в нашу сторону, то це просто жах буде. Це буде дуже довго. Це будуть тижнями сидіти люди. Страждають просто водії, люди і от і все. Я не знаю, як то. Звітом росіяни нас мордують, звідти поляки не дають жити. Нас от кільця зажали і просто варіант немає. Блокування вантажних перевезень є болючим ударом у спину Україні, яка потерпає від російської агресії, заявив посол України у Польщі Василь Зварич. Він стверджує, під загрозою коридори солідарності з ЄС. І закликав поляків не перешкоджати руху через кордон. Адже в умовах війни такі методи шкодять інтересам не лише України, але й Польщі та всієї Європи. Мирослава Соколовська, Наталія Жуковська, Христина Гавриш, Володимир Ролюк. Факти ІСТВ – єдині новини. В інших чергах на польському, угорському чи румунському кордонах стоять сотні українських чоловіків призовного віку, намагаючись виїхати за межі країни. Чимало з них роблять це законно, скажімо, маючи 3 дітей, відповідний вік, відрядження чи нагальні волонтерські справи. А хтось лівими шляхами, з липовими довідками, підробними документами, але виїжджає. Засуджувати їх за це можна скільки завгодно, а от покарати непросто, бо в Україні досі немає закону, який чітко регулював би питання виїзду за кордон військовозобов'язаних. Навіть заборона на виїзд чоловікам законодавчо не закріплена. Тож і вигадують українські чоловіки сотні схем, щоб виїхати, а десятки сайтів їм у цьому допомагають. Пропонують пакет документів для виїзду під ключ від $700. Ось так в ручному режимі схема і працює. І, схоже, це всіх влаштовує. Прикордонники, які вже довго чекають від Міністерства оборони хоча б реєстр військовозобов'язаних, часто на око визначають, кого пропускати, а кого ні. Христина Гавриш розбиралася у цій непростій схемі. Пункт пропуску на кордоні з Угорщиною. Велика черга з автомобілів. Більшість водіїв – чоловіки призовного віку. Ви нам розкажете, на яких підставах їдете за кордон? Ростислав від камери не ховається. Я повністю списаний по здоров'ю. Вже давно. Окрім комісованих, виїхати за кордон можуть батьки 3 дітей, тати, які виховують дитину самостійно, ті, хто їде на лікування або супроводжує дружину, батьків чи дітей з інвалідністю. Моряки, представники авіагалузі пропускають і заброньованих працівників у відрядження. Роман не належить до жодної категорії, але вільно їздить у ЄС. Шлях? Нормально шлях? Взагалі без проблем. Ви самі реєструєтеся і їдете. Саме за системою шлях кордон перетинає майже кожен другий чоловік. Її створили для перевізників – вантажних і пасажирських. Кожна така компанія має свій електронний кабінет у системі і може самостійно вносити до неї водіїв. Нині їх зареєстрували вже понад 150 тисяч. На кордоні для таких зелене світло. Система майже відразу стала схемою для втечі з країни. У нас є такі випадки, коли реєструються і беруть ліцензію ніби як транспортна компанія, реєструє водіїв за автотранспортом, які виїжджають за кордон, і не повертаються. Користуються шляхом з травня минулого року і волонтери. Нині таких близько 100 тисяч. Реєструють їх обласні військові адміністрації або Міністерство розвитку територій. Запит може подати будь-яка волонтерська організація. В законодавстві виключно 2 конкретних вимоги – заява і обґрунтування. Все. Відфільтрувати, бодай, липові фонди неможливо. Більшість тих документів, які поштою приходять, ми не можемо їх розрізнити, чи це оригінал, чи це не оригінал. Дуже часто до нас приходить скан, навіть інколи даже прочитати важко, що там відскановано. Не дивно, що на кордоні такі волонтери навіть не розуміють, куди їдуть. Він не знає мети своєї поїздки, він може не мати навіть посвідчення водія, але він зазначений як водій. Щодня таких виявляють зо 20. Скільки саме волонтерів виїхало і не повернулося, не називають. Та з липня контроль посилили. Пропускають тих водіїв, які їздять за допомогою вже не вперше, каже Тарас. Він щойно пригнав автомобіль з Німеччини для військових. Всі ті, хто їдуть перший раз, всіх волонтерів або ті, хто хоче допомогти, їх повертають, розвертають і не випускають. Не випустили і родича нардепа Дубінського, який теж прикидався волонтером. Слідчі з'ясували, що виїхати йому допомагав сам депутат. За даними СБУ, він організував цілу схему.
Для реалізації оборудки парламентар використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему шлях, нібито як волонтерів. У інтернеті ділків, які пропонують документи під ключ для виїзду за кордон, чимало. Я пробую дізнатися умови нібито для чоловіка. Комунікація лише через телеграм. Мені миттєво відповідають і пропонують два варіанти. Виїхати як волонтер за $700 або ж довідку про непридатність за 1300. Усі варіанти офіційні, перевірені. Обирайте самі, який вам краще підходить. Торгують і іншими довідками. Побільшало на кордоні, приміром, спортсменів і артистів, які нібито їдуть у відрядження. Прикордонникам доводиться вдаватися до креативу, аби вичислити втікачів. Ми навіть жартуємо, що давайте ми зараз принесемо музичний інструмент, заграєте нам, і людина стає зрозуміло людині, що все-таки не той він, за кого себе видає. Аби не влаштовувати на пункті пропуску концерти, прикордонникам потрібен доступ до реєстрів. Щоб ми на кордоні могли кожного ідентифікувати як особу з інвалідністю, як багатодітного батька, як особу, яка здійснює самостійне виховання, як непридатно за станом здоров'я. Уже другий рік прикордонна служба просить Міноборони дати доступ хоча б до електронного реєстру військовозобов'язаних, але досі його не отримала. Адвокат Ростислав Кравець каже, слід впорядкувати і саме законодавство, чітко прописати, хто і з якими документами може виїхати з країни. Треба прийняти закон, яким чітко врегулювати. Ну, звичайно, це невигідно, тому що одна справа регулювати якимись наказами, які ніхто не бачив, і просто в телефонному режимі давати прикордонникам команду, кого можна пропускати, кого не можна пропускати. Це дійсно добре, це зручно. Всій владі. Ба більше, навіть заборону на виїзд нині можна оскаржувати, каже адвокат. Її встановили з порушеннями. Самої заборони щодо перетину кордону під час дії воєнного стану військовозобов'язаним її не існує. Відповідно до норм Конституції зазначено, що так, дійсно, виїзд може бути обмежений. Однак це все повинно регулювати законом. Закон такого, який би це забороняв, на сьогоднішній день не існує. На ці ж законодавчі недоліки вказує і Нацагентство з питань запобігання корупції. Воно ще з минулого року закликає владу навести лад із виїздом чоловіків за кордон. Представник президента у парламенті Федір Веніславський визнає, проблема є, але це, каже, справа Кабміну, а не парламенту. Постанова Кабінету міністрів України, які регламентують конкретно ці питання, має бути вже, напевне, більш удосконалений механізм. У парламенті ж вкотре зареєстрували законопроєкт, яким пропонують дозволити виїзд усім чоловікам за гроші, менше, ніж просять шахраї, і перераховувати їх пропонують на ЗСУ. Та чекати на його ухвалення не варто, каже нардеп. Шансів на проходження навіть комітетом цей законопроект немає. Це породжує певне питання соціальної, скажімо так, несправедливості і нерівності людей в залежності від майнового становища. Та як усунути ту нерівність, яку породив хаос у законодавстві, за понад півтора роки Великої війни, схоже, так і не придумали. Ми звернулися з цим питанням до Кабінету міністрів, але не отримали відповіді. У Міністерстві розвитку громад анонсують, що з 1 грудня липові волонтерські організації використовувати систему шлях не зможуть, бо возити допомогу дозволятимуть лише офіційним фондам, які будуть у єдиному реєстрі, ретельно перевірятимуть і самі вантажі. Христина Гавриш, Світлана Ковбиця, Факти, ICTV, єдині новини. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн проти замороженого конфлікту та за вступ України до Євросоюзу. З таким закликом вона звернулась до послів Євросоюзу. Вона наголосила, ЄС має нині три основні завдання. Насамперед, це стійкий і справедливий мир в Україні, а не заморожений конфлікт. По-друге, довгострокову безпеку європейській державі повинні забезпечити стійку військову силу, здатну захистити Україну зараз і стримувати російську агресію в майбутньому. Сюди входить і нарощування оборонної промисловості в Європі. І по-третє, найкращий спосіб гарантувати Україні процвітання у довгостроковій перспективі – це членство в Європейському Союзі, каже президентка Єврокомісії. Кращий шлях, щоб забезпечити стабільність та заможність для України у середньостроковій та більш віддаленій перспективі, безумовно, членство в Євросоюзі. Просто подумайте про це. Щоб відновити Україну, потрібна вся Європа. Щоб більше зміцнити українську демократію, потрібна Європа. Для захисту України від майбутнього втручання необхідне єднання із Європою.
До речі, Україна вже в статусі кандидата чекає на висновки Єврокомісії про виконання Києвом вимог щодо вступу в ЄС. Це станеться вже 8 листопада. Євросоюз зацікавлений в економічно міцній Україні і багато робить для цього. Крім потужної фінансової допомоги, дають гранти бізнесу, фінансують експортний консалтинг, допомагають вийти на нові ринки. Партнери розуміють, без сильної економіки, яка фінансуватиме оборону, а потім і відбудову, ворога не перемогти. Однак і Україні слід пришвидшитись, встигнути якісно гармонізувати наше законодавство до європейського, забезпечити ефективну роботу інституцій, потурбуватись про конкурентність нашої продукції в Європі, запустити партнерські проекти. Власне, всі ці кроки спрямовані на покращення життя самих українців. І на цьому особливо наголошують наші друзі з ЄС, акцентуючи на ролі мікро, малого і середнього підприємництва. До речі, понад 60% якого від довоєнної кількості вистояли і продовжують працювати. Розповідає Наталя Кулик. Після початку великого російського вторгнення Євросоюз безпрецедентно і дуже швидко ухвалив рішення та підтримав економіку України. Запровадив так званий торгівельний безвіз, скасувавши мита та інші бар'єри для наших експортерів. Навіть попри дискусійні моменти, Єврокомісія бачить торгівлю з Україною як взаємовигідний процес. Скажімо, європейське фермерство живе на українських кормах. Все більше товарів українського виробництва з'являється на європейських ринках. А для України експорт – це валютна виручка, розвиток бізнесу, створення робочих місць і, зрештою, податки і підтримка економіки і війська. Я добре вмію робити зерно, ви добре вмієте робити хліб. Якби я робив хліб, я б робив його гірше, ніж ви. В Євросоюзі є речі, які вони вміють робити добре, є речі, які ми можемо робити добре. Відповідно, тут є великий простір для того, щоб обидві сторони заробляли. Європейські партнери розуміють, це крім мільярдних пакетів фінансової допомоги Україні, все активніше надають цільову підтримку нашому малому та середньому бізнесу. Особливо тому, що постраждав від бойових дій чи релокувався. Віталій – керівник міжнародного агрокластера «Дністер», унікального об'єднання 150 аграріїв та виробників Вінниччини, Київщини та сусідньої Молдови. Його створили ще 5 років тому теж за сприяння Євросоюзу. Йдеться про пошук нових можливостей для аграріїв. Нам потрібно об'єднувати як владу, як бізнес, так і науку. Нам потрібно створювати більше переробних підприємств. Зараз Європа виділяє велику кількість коштів саме на допомогу малим та середнім бізнесам. В нас вже є деякі кейси, які ми зараз працюємо і стараємося розвивати наш регіон. Нещодавно повернувся з Іспанії, переймав досвід такого ж кластера. Поїхав завдяки програмі EU for Business від ЄС та уряду Німеччини. Ми бачимо зараз проблему з експортом сільськогосподарської продукції. Ми визначили наші стратегічні напрямки діяльності. Нам потрібно цю сировину переробляти в Україні, залишати додану вартість в Україні. Новий поштовх для нашої економіки та бізнесу може дати програма Ukraine Facility, анонсована Єврокомісією. Це 50 мільярдів євро грантових та кредитних коштів для підтримки відновлення, відбудови та модернізації України, які ми отримаємо протягом 4 років. Пріоритет – розвиток вітчизняного бізнесу та захист інвестицій. Зараз вона в розробці. Згадується, звичайно, розвиток малого середнього підприємництва, аграрний сектор, в тому числі переробний сектор. Згадуються критичні мінерали, які потрібні і для напівпровідників, і для електрокарів, і для іншої високотехнологічної продукції. Але Україна має запропонувати свій план ефективного контрольованого використання коштів в межах Ukraine Facility. У ній багато кроків, які мають продовжити і активізувати євроінтеграційні процеси. Зокрема, сподіваємося, в межах переговорів про вступ до ЄС. Нині уряд продовжує гармонізувати українське законодавство з європейським. Маємо впорядкувати 38 тисяч нормативних актів. Понад 20 тисяч стосуються економіки та бізнесу. Це постійний процес навіть для країн-членів ЄС. І Україна вже ухвалила багато необхідних документів. Головне – запровадити їх у практику. В силу того, що ми країна-кандидат, то ця робота в нас, вона більше нагадує здавання екзамену. Ми зараз робимо дуже багато в рамках угоди про асоціацію, тому що це базовий важливий елемент, пов'язаний з інтеграцією ринків, митного оформлення щодо авторизованих економічних операторів, щодо системи спільного транзиту. Для бізнесу важливий промисловий безвіз. Він дозволить виробникам промислової продукції отримувати необхідні сертифікати в Україні, а не спеціально їхати для цього в ЄС. Це дасть додатковий поштовх для експорту, створення привабливих робочих місць і, відповідно, повернення українців з-за кордону. Наталя Кулик, Факт ICTV, єдині новини.
Щоб до українських жінок після перемоги не поїхали в Європу наші захисники, чимало з яких поранені, їх треба виходити, якісно реабілітувати, поставити на ноги і дати роботу. Нині по всій Україні успішно розбудовується мережа реабілітаційних центрів «Рікавері», де проходять реабілітацію українські військові з пораненнями різної складності. Мультидисциплінарні команди, які працюють із бійцями, професіонали, які постійно вчаться. Так само це стосується психологічної складової. Тож, задля освіти та обміну досвідом проект «Рікавері» Віктора та Олени Пінчуків ініціював дводенний семінар «Recover Together», де зібрав найкращих фахівців, практиків, військових і цивільних професіоналів. Обговорювали, як краще розуміти бійців, як їх навчити керувати своїми емоціями і долати травми. Дивіться репортаж Оксани Михайлової. Їх тяжко діагностувати, а лікувати можна все життя, бо вони невидимі. Психологічні травми українських героїв та героїнь, їхніх рідних – майбутній виклик всього суспільства. За це беруться лікарі, психологи, психіатри. Але чи загоюватиметься рана ця, залежатиме від кожного. Тут будуть відповідальні кожні з нас в суспільстві, не тільки фахівці, але кожна людина, кожне місце роботи, куди повертаються ветерани, кожна кав'ярня, якийсь заклад соціальної допомоги. Не ветерани будуть пристосовуватися до нас, а ми до них, наголошують фахівці. В країні очікують майже 2 мільйони учасників бойових дій і 4 мільйони найближчих рідних. Як працювати, які методики найефективніші, щоб фахівці були обізнані, проєкт «Рікавері», заснований Віктором та Оленою Пінчуками, провів семінар «Recover Together» – психологічні аспекти реабілітації військових. Це суттєва освітня підтримка для професіоналів, які працюють у національній мережі реабілітаційних центрів «Рікавері» та в інших центрах. Усі разом маємо поставити наших героїв та героїнь на ноги. Щоб він, вона стояла впевнено на ногах, навіть коли ампутовані ці кінцівки, я маю на увазі впевнено на ногах, що тут психологічно, моральний стан повинен бути дуже потужним. І для цього ми намагаємось навчати наших лікарів. Ми запрошуємо найкращих спеціалістів з країни, іноземців. На жаль, це дуже важлива така складова. Сьогодні, а на жаль, завтра це буде ще більш важливо, бо буде мільйони пацієнтів. На форумі 150 лікарів, 30 найкращих спікерів з України, Сполучених Штатів, Німеччини та Ізраїлю, десятки лекцій, майстер-класи, інструктажі. Так формується нова професійна спільнота, яка може дати військовим належну увагу. А її бійці сьогодні потребують на всіх рівнях. Військові почали усвідомлювати, що вони всім нам людям забезпечують таку ексклюзивну послугу ціною свого життя. Вони чекають від нас подяки. Подяки у вигляді тих послуг, які кожен із нас в медзакладах їм дають. Військові не переносять формальності. Тобто для них це нетерпимо, а у нас обід. Мультидисциплінарний підхід найефективніший. Пацієнт у центрі, навколо нього працює ціла команда. Фізіотерапевт, ерготерапевт, мовний терапевт, психолог. А вдома – навчені психологами рідні. Саме за таким принципом мають працювати всі. Важливо, звичайно, персонал, навчені команди, щоб підтримали, почули, десь навіть між букви, про що хоче пацієнт сказати, але не каже. Або побачили якісь деталі. От сьогодні є фотографія коханої дружини чи дівчини на тумбочці, а завтра прийшли – немає. Треба знайти причину. Бойові медики та самі ветерани особливо відверті в проблемах реабілітації, яких ще чимало. Хто пройшов полон і катування, змінилися назавжди. Нам потрібно розробити протоколи по підготовці, по роботі з тими, хто йде в армію, щоб вони усвідомлювали, що їх очікує, що може статися. Дай Бог, щоб не сталося. Ще рік, а то й два після фізичного одужання. Бійцям варто телефонувати і питати, як ти, радить Масіна Єм. Україна має залучити всі світові методики, аби повернути людей у стрій або додому. Найголовніше в задачі для держави, коли допомагають пораненим, щоб цей військовий зміг повернути собі самостійність. Це супер важливо. Якщо цього не зробити,
ми просто фактично допомагаємо Росії знищити свою націю, тому що це активні люди, які мають бойовий досвід, вони втратили свою частину здоров'я, і їх можна полагодити повернути назад або в стрій, або в активне соціальне суспільство. Аби справді бути в цьому ефективним, бізнес і держава мають бути партнерами, психологам, психіатрам і всім фахівцям слід постійно вчитися. Тож усі лекції дводенного семінару викладуть у вільний доступ на сторінці YouTube-каналу Recovery. Адже в навчанні немає конкурентів. Оксана Михайлова та Максим Костенко, Факти ІСТВ, єдині новини. До речі, в одній із клінік Recovery познайомилась з нашим наступним героєм Оксана Михайлова. Захисника Євгенія Романа росіяни взяли в полон, розстріляли, фактично стратили. Але він вижив і доповз до позиції наших армійців. Він сам переконаний, вижив завдяки Богу. І певно тому, що має ще призначення у цьому житті. Поділився своїми думками Євгеній і з нашим кореспондентами. Євгеній уже 19-й місяць на службі. Пішов на фронт добровольцем. Не хотілося з боку того просто спостерігати. Ну, я собі вирішив сам добровольно піти. Служить у 5-й штурмовій бригаді. Був у ремроті. Але для підсилення на нулі відправили в Іванівське під Бахмутом. Це був лютий, коли там було саме пекло. Там фактично окопна війна. Тобто та саме найстрашніше, що може бути. Це не є ліс, це не є будинок, де є де сховатися. Страшно те, що нема куди подітися. Немає ні медика, нікого там немає. Там є ти і Господь Бог, і твій побратим. Зараз там уже наші позиції. Українські війська відтіснили росіян. Але Євгеній розповідає про події майже річної давнини, коли тричі був замить від загибелі. І, можливо, саме Бог його і вберіг, каже. Вони вивели танк на позицію, і тоді став працювати вже танк. Ну, танк – це найгірше, що може бути. Танк поцілив по позиціях. Я був в маленькій ямці, будемо так казати. Вся та земля, яка була наді мною, вся впала на мій. Євгеній знепритомнів на 6 годин, отримав контузію, але вижив. Разом із побратимами мусили відступити, але росіяни виявилися за метрів 60, заскочили зненацька. І перше питання було – хто ви і що тут робите? Ну, на що їм хлопчина 25 років, Ульянченка, Кирил, на що їм дав відповідь – ми тут на своїй землі. В подальшому поступила команда всім вийти і зняти бронежилет. Ну, під стволом ти вже нічого не зробиш. Під прицілом бійці виконали наказ, адже фактично всі 5 були в полоні. Я вийшов останній. Наші хлопці відповідно виконали наказ. Вони зняли каску, зняли бронежилет. Ну, так як в них плітоноска, в них була куплена, не ЗСУшна. Тобто вона скидається досить швидко. У мене був стандартний ЗСУшний. Там ліпучки, такі нюанси, тобто треба час для того, щоб його зняти. Саме той незнятий бронежилет і врятував життя бійцеві. Бо за мить росіяни розстріляли всіх. Йому ж вийшло, що прострелили обидва лікті. По руках просто спочатку б'є током, потім ти нічого не відчуваєш. Я знаходився в той час коло покійних в касці бронежилет. Вони думали, що я такий самий, 200-й. Євгеній ще почув, що сталося з їхнім катом. Саме цього руску, як тільки нас розстріляв, пройшло буквально, може, 4-5 хвилин. Прилетіла міна. Я не знаю, чия вона була. З нашого боку, з їхнього боку. Але йому відірвало ногу. Він став кричати, жгут, жгут, я істікаю, ну, подібні такі слова. Ну, до нього ніхто, з його побратимів, ніхто не підійшов. В кінечному ітозі він впав коло нас. Там і не остався. Потім Євгеній знепритомнів і прийшов до тями аж під ранок. І от на диво, коли один спитав свого командира по рації, що з ним робити, розстріляти чи залишити. Ну, я зрозумів, що за мене діло йде. А йому командир сказав, каже, та ні, каже, Астафі, що успієш настрілятися? Після цього наші відкрили мінометний вогонь, і це був шанс. Русня, вони від мін втікли куди? В бліндаж. Ну і сиділи там. Я просто думав так. Або зараз, або просто я тут залишуся. І наші, якщо почали мінометний обстріл, це він може бути тривати хвилина дві, не більше. І от саме в той проміжок часу я мусив той час просто якось використати. Якби я його не використав, я би тут вже не стояв. Він наважився і пішов навколішки. Чому на колінах, поясню. Тому що чим менший силует людини, тим більше шансів вижити. Якщо навіть попаде в бронік, плита витримає. Зрештою, боєць вийшов до своїх. Лікарі були шоковані. Пролежати 19 годин без турнікетів, маючи два входи,
Вони просто дивуються тому, що ні сухожилля, ні нервового закінчення, ну нічого не зачепило. А психологи пояснили, що й організм спрацював на виживання. Якби я зробив би якийсь такий лівий рух, там встав би, почав би щось доказувати, там туди-сюди, тобто я б тут не стояв би. Потім були операції і реабілітація. Останній етап відновлення проходив у реабілітаційному центрі «Рекавері», заснованому Віктором та Оленою Пінчуками. Руки вже працюють значно краще, але не наповну. Психологічно непросто, бо весь час думає про побратимів, які залишилися там. Чому саме вони 200-ті? Чому я не лежу коло них? Ну, чому? На все є воля Божа. Ну, значить, так Господу Богу було завгодно. Можливо, те, що я ще щось виконати маю ще в тому житті, можливо, щось я не закінчив. Я того, наприклад, не знаю. Ну, я знаю, що без Бога там нікуди. Євгеній переконаний, що навіть із такими травмами він знадобиться на службі. Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.